Про африканську чуму свиней ветеринар на пенсії Ніна Павловська в інституті вчила, але за все своє життя з хворобою не стикалася. Не було в нас. Чуми в нас ніколи не було. Ніколи. Ми чумою не зустрічалися. Але тепер є, і на превеликий жаль, порятунку від цієї хвороби свиням немає. Це вже нічого не вдієш? Ну, на даний час ні, вже. Тоді вже йде забій. Ветеринарний лікар озвучує ознаки захворювання. Синюшність п'ятачка, висока температура, хідка худа, не їсть. На дільниці Наталії Кучер у селі Новокостянтині Летичівського району, як і в інших населених пунктах, люди завжди тримали свиней. Чи ви завжди свині тримаєте? Завжди, мусимо для себе тримати. Господиня Тамара Корнійчук зазвичай купує двох або й трьох поросят, з яких, на жаль, виживають не всі. Але цього разу пощастило, тварини виявилися з гарним імунітетом та апетитом. У цьому селі поросят люди тримають для себе і для своїх дітей у містах, щоб мати на столі м'ясо на свята. На продаж ніхто не орієнтується, бо відгодівля сьогодні надто вже дорога. На одну свиню десь треба тонну зерна, а тонна зерна сьогодні десь біля 4000. А ще буряки, а ще картопля. Інформація про спалах смертельної для свиней хвороби селян налякала неабияк. Тому люди наважуються передчасно колоти тварин. Ви своїх свиней не будете різати? Ні, велику буду. Звичайно, люди бояться поширення чуми і не хочуть зазнавати збитків. Звичайно, втрати будуть. А чого ж не буде втрати? Коли неньки дати за зерно, купити зерна, яких 8 тисяч віддати, ще ж буряки, картопля, це все насіння, город вигорати, скультивірувати, це все затрати йдуть, і людина тримає, щоб не купляти то і на базарі, не знати, якого сала, м'яса. Звичайно, будуть втрати великі. Карантинні заходи в Летичівському районі не припиняються. Пости на всіх автомобільних дорогах, ветеринари в стані повної бойової готовності, хоча нових випадків захворювань свиней на смертельну для них африканку в районі немає. Принаймні в цьому запевняє лікар, яка працює в селах 20-кілометрової від вогнища ураження зони. Ні, більше випадків на даний час не було, так що поки що хорошо. Чи були якісь звернення людей, чи підозри на те, що свині хворі? Ні, теж не було. Чи хворіють ще чимось свині? Були якісь до вас скарги? Скарг то теж не було на даний час. Світлана Поробок, Юрій Чорний з Летичівського району для інформаційного випуску.